Тетяна старанно порається лопатою. Щойно вона посадила горобину. За планом сьогодні ще липа та ясень. Для жінки це найулюбленіше заняття. Практичні навички опановує на власному городі. Теорію вивчає на агрономічному факультеті університету третього віку. Про озеленення Тетяна знає майже все та радо ділиться секретами. Є великий секрет – це любов. Любов до життя, любов до живому, любов до людей. Это замечательно. Это обновление жизни, обновление природы. Это молодость, это жизнь. Процесом озеленення керує пан Дмитро. Дерева він саджає вже понад 20 років, тож знає всі нюанси. Виравнюємо дерево по осі, щоб воно рівненько відносно інших деревів стояло. Сьогодні разом зі слухачами університету третього віку він озеленює вулицю Новоорловську. Акцію проводять у рамках міської програми «Дніпро квітучий». Тут за планом висадка півсотні дерев, саджають їх схематично, аби саджанці згодом утворили, так би мовити, зелений паркан. У такий спосіб, каже Дмитро, утвориться природний захист житлової території від автомобільних викидів. Буде у нас тут на цьому полі посажено 40 нових деревів, которые при условии хотя бы минимального ухода, там полива в весной приживутся и давать будут радость людям с окружающих домов. Горобини, ясені та липи – саме ці дерева відтепер прикрашатимуть мікрорайон. Такі сорти, до речі, обрали не випадково. Це гіпоалергенні дерева, це не тополя, які будуть цвісти і розпиляти свій пиль. Це іменно антиалергенні дерева, які і не підвержені дійству насекомих, які вот не закручують в гусениці листочки. Ще близько 50 дерев сьогодні висадили і на проспекті Олександра Поля. Загалом протягом зеленого декадника у місті з'явиться аж 25 тисяч нових насаджень. Софія Куценко, Андрій Чобаненко. Новини 11 каналу.